Пам'яті павших достойні. Під таким девізом у Центральній дитячій бібліотеці пройшов патріотичний батл, присвячений 70-й річниці Великої перемоги. Команди-учасниці 15-ї та 31-ї шкіл Херсона змагались між собою в знаннях головних дат війни, героїв, що захищали Херсонщину, та пам'яток воєнних років, які знаходяться у нашому місті. Суть этого батла заключается в том, чтобы проверить знания нашего подрастающего поколения о том, что они знают о войне, какие события в их памяти отложились, как они чтят эту память. Батл було розділено на кілька етапів. За умовами конкурсу протягом тижня до змагань учасники відвідали пам'ятники героям Другої світової війни, розташовані у нашому місті. Задачею команд було їх сфотографувати та оформити карту у сервісі Google Maps, щоб в подальшому кожен зміг користуватися електронною мапою і знати, де і які пам'ятники розташовані. Команді 31-ї школи більш за все запам'ятався похід до пам'ятника хлопцям з карантинного. Поход сам вызвал на нас очень патриотические чувства, потому что именно мальчишки с Карантинова защищали нашу родину от фашистских захватчиков. Мы выставили свои фотографии на сайте Google Map, потому что именно вони пробуждають саме патріотичні чувства. Також команди повинні були підготувати уривки з художніх творів, що присвячені рокам війни. Діти організували театральні постановки, де своїми костюмами та своєрідним колоритом передали атмосферу воєнних років. Команда 15-ї школи за основу своєї постановки взяла вірш Юлії Друніної. «Защись ящик комбат, руки мені братями після бою. Старшина, родна, як я рад, що опять осталась ти живою». У нього дуже чувственні жінські стихи о жінках воєнних, о жінках-медсестрах. Вона дуже красива і передає свої чувства в своїх стихах. І дуже би хотілося бути на нього чимось схожою. Останнім етапом батлу став бліц-турнір. Учасникам команд задавались питання про головні воєнні події, дати, про героїв війни та пам'ятні знаки, що знаходяться у нашому місті. До турніру діти готувались заздалегідь. Мы брали книжки домой к себе, читали их, а когда приходили в школу, ну, мы менялись книжками, а на переменах мы любили устраивать исторические батлы, так небольшая тренировка. За підсумками трьох етапів батлу з відривом всього лише в 2 очки переможцем стала команда 31-ї школи. Дарина Дишкант, В'ячеслав Гай, телеканал Херсон Плюс.